Так, всім привіт. Сьогодні 28 січня. Уже майже місяць добігає свого кінця. Це ось така лампу зробив на магніті. Удобно. Буду, короче, розбирати антизвончика. Ось, бачите, так зробив таку пластинку. Галя. Рукавички, отверточки, вот так вот. Ножик зробив. А вот тут такий у меня типа бардачок. Это с холодильника получается. Там такая штучка, она там вставлялась так на прорези такие. Она тут как раз стала так четко. Бо в мене в Юмзику я коробку там таку самодельно робив. І в мене там теж всяка така мілочовка була. Ключі там. Отаке. Там якісь болтики міленькі. Шайбочки там ці воно під обратку там. Ці алюмінієві там, медні. І воно тут, виходить, двома саморезами. А тут якби кріпиться. І один ось тут ще так контрольний. І воно так доволі непогано держиться. Якби тут не залазить, не мішає. Ну, я ж кажу, мені лічно сподобалось. І плюс оця теж так якби удобно. Я так ще магніт сюди приліпив, теж так щось десь приліпить, як кажуть. Зараз буду боковинки знімати. Поліки. І з цієї сторони теж боковинку, бо тут щось десь. Розпред десь трошки там мокріє. Ну, подивіться, що воно там. Може, це воно і не з розпреда. О, там щось воно таке трохи в масліці. І десь і там ще із дозатора десь теж там мокріє вже так нормально. І плюс треба нам ще оцю кришку зняти понижені, повишені. Бо рычаг по всій кабіні тіліпається. Кажуть, там десь під кришкою йде вилка вже. Там штіфт вже типа розбило. Ну, розберемо, подивимося, що воно там. Так що мені вже теж можна буде відео знімати. А, отак воно ось виглядає. Тут щось отак, бачите, типа буртик якраз так до цього прилягає. Бо я думав, отут, ось воно тут якби під болтики є. Думав, отут кріплення сюди робить. Коли воно там двома прикріпив до цього, і воно доволі хорошо держиться. Так, що у нас тут ще які будуть переробки. Ось, бачите, ящик був, продав його. Ось у мене ящичок є. Хочу його так сюди прикріпити. Воно мені тут більш так подобається, і ящик як сам по собі більший, бо тут таке прицепили дітське. А я люблю, щоб всього побільше було. Вже там дві жменьки, воно і все. А кинеться ключа, якось нормально кине. Та й молоток. Що це за молоток такий маленький? Він такий, щоб як бахнув, то бахнув. А тобі здоровий не впхає, бо не влазив в той ящик. Бачите, як прикольно, мені дуже фонарик понравився. Так що в мене будуть переділки. Бачите, тут зробив, вже тут. Так що можна Рафаелю вже відео висилати і показувати, що я зробив. Понятно, що може комусь там воно не подобається. Ну, я ж не для вас робив, а в першу чергу якби для себе, аби мені не подобалось. А вам то таке. Так, ну, коротше, розберемо. Потім ще покажу, що я там, може, що де знайду. Так, ну, вичистив тут коробочку. Думаю, покажу. Ось, бачите, один саморіз, воно другий. Воно тут так плотненько сюди стає. А це ж ось, бачите, отвіри. Тут вирізав все із джинсів. Отак. Положу. Ну, тут придавило і нікуди воно не двигається. Так що якось так. Так, звісно, тут в
цьому МТЗ, щоб розібрати оце все, болтів дуже дохера, блін. В Юмзика трохи, звісно, проще. Ну, як на мене, звісно. Так, розібрав я тут. Що тут побачив? Виходить, тут трубочка така була йшла. Тоді вона ще слинила, я її, коротше, ну, вона там лопнута була. Я її брізав, он заварив, і видно десь, мабуть, трошки десь слине, бо воно і не тече, ну мокреньке. То таке, то чепуха. А так, вроді б, то розпред сухенький. Ну, шуба є, звісно. І отут десь трошки, ну, бачите, на обратку. Тоже таке щось, треба попробувати підтягнути, а може патрубок. Хоча, вроді б, м'якенький. Так, що я тут ще побачив? Оцей механізм. Все, зараз. Бачите, як він там все бовтається, щось воно мені не нравиться. Що воно, виходить, в дозаторі там щось бовтається. Блін, це вже не дуже мені нравиться. Тут ось трошки щось воно, це, блін, дуже старох котить, блін. Зробили якось не дуже. Ну, у мене тут і хрестовинка вже трошки, і є люфток. Зараз прийдеться дозатор якось відкрутити, щоб він туди трохи вийшов. Попробувати витягнути оці шліци. Подивитися, що воно там, шліци бовтаються чи що. Так, ну і що ще знайшов? Так, ну і на дозаторі оце якась з оцих двох, я думаю, та, що вище. Слина, воно там ось, оцю сторону, воно, бачите, бачок весь обригало, і помежутку. Виходить, коли під давленням трубка йде, і воно мокріє. Ну, і сам блокіровка, ота тут же щось слини, отам. Я так думаю, що це з цього речашка, там з-під нього слина, блін. У мене один кореш, тюніг взагалі, у нього два МТЗ, і він з двох їх повикидав. Це і я щось так трохи задумуюся, може їх теж викинуть нахер, цю блокіровку. Бо вона це проблема в них. Постоянно там тече, у мене теж там тече, де ота діафрагма, а там, може, вона й нахер не треба, блін. Тут передок є, це якби передка не було, то тоді б треба було. Ну, хрен його зна. Коротше, ще подумаю. Тут теж все обісрано, там, блін, треба теж якось його трохи окультурить, блін. Коротше, кусок роботи є. І на дворі вроді б то плюс, ну блін, сиро, аж соплі течуть. Це таке діло у нас. Така робота. Ну а що, теж треба його крутити. Готовиться, як аж до весни. Так, ну поки все, а там побачимо, що, може ще щось знайдемо. Зараз буду відкручувати дозатор. Так, довбемося, бляха. Такі удобства, блядь, поробили. Короче, кинувся ці два. Ось внизу. Ось відкрутив. Ну, вірніше, джав поки. А ті, блядь, як віджимати. Це треба, щоб всю панель, блядь, розбирати. Ну, думаю, зараз ось попробую цей кардан. Ось відсоєдини від рульового колеса. Виходить, руль ось, бачите, витягнувся. Типа воно витягується. Коли карданчик ти відкрутиш. Ну, вроді б то трошки хоч до того удобніше. Кинувся. Зразу отаким ділом залазить. Не дає, блін. Та підліз отаким тоншим. Відкрутив. Блін, я не знаю, як його потім туди, звісно, наживлять. Відкрутити це півділа. А наживлять, звісно.
тепер не знаю, як оцей. Як до слідущого долізти. Ну, зараз будемо якось лізти. Коротше, я ж думав надурити, оце ж відкрутив цей карданчик, думаю, зараз я його сюди витягну. На хера, блядь. Дергав, блядь, там якась штопорна, блядь, стоїть. Ніхера, воно не йде, блядь. Капець, зробили, звісно. Дуже удобно. Ну нічого, я думаю, ми його побідемо. Так. Не пройшло, мать, і півчаса. Так надовбався, блін, хай Бог миле. Бачите, канавка. І там, де я вже дів, блін. Ось. Штопорне кольцо, так як я і думав. Зілі вимане оттуда. Воно тут уже виробилося. Стерлося. Єлі виманив, удобства не дуже такі хороші. Так, ну якби вроді б то нічого страшного, я щось думав, що і хрестовинки бовтаються. Ну оця так. Десь люфтох, не знаю, буду міняти чи ні. На цій, можна сказати, нема. А стоїть там втулочка така пластмасова. Її теж вже витерло. Вона плюс, що тут на валу. Вже, ну бачите, які люфти. Що там? Получається, в тому отворі теж там, ну, там ще дужче тіліпається. То треба таку втулочку чи виточити, чи щось підібрати. Тут теж ось шайба. Бачите, як получається, втулочка стає. Тоді заходить отой отвір. І оттуда шайба ось стає. І штопорне кольцо. Получається, не дає валу сюди вилазити. Тут все ліфтить. Ну, зараз розібрався. Щось підрегулюємо. Вадик, бляхомуга, гони їх отсюда! Задовбав, блін. Той Вадим, блін, своїми гусьми, качками, блін. Бо, блін, візьму і заріжу, як вчора рижика. Ну диви, бля, вони ще й кричать на мене. Так, ну, крутим далі. Так, і ще думаю, оце де між карданом, де прикручиться до рульового валу. Оце там шайба стояла, ця желізна. Бачите, як витерлась. І там ще тіліпалося, це воно ще там звеніло, блін. Думаю, туди пластикову поставить. Воно що там. Якби, ну, опора особо такого нема. А в мене десь з'юмза теж з рульового вала. Пластмаска там є, вона така, типа, з втулочкою, так длинненька йде. І сам оцей буртик обрізати і сюди вставити. І хай собі треться. Ще треба сюди щось на речагу. Бачите, який люфтяка дебелий. Це воно тут. А оцей вже речаг, що стоїть, так, блін, по всій кабіні тіліпається. Ну, сразу отут, а зараз треба порядки понаводити, тут все повидувати, а тоді будемо вже туди лізти. Я оце замітив, дивіться, на кожному агрегаті ці, як вони, номера стоять. Ось тут номер, тоді ось тут номер, бачите, набитий. На рульові чи на тому на дозаторі, воно, бачите, теж номера, блін. Коротше, куди не глянь, візде номера вибиті, серійні якісь. Оце така фігня, блін. Блін, класний такий фонарічок зробив. Аж самому подобається. Ніхто не хоче похвалити, так я хоч сам себе похвалю. Так, коротше, думаю, піду, щось, може, підберу. Щоб Рафаеля не виручати. Так. Шайобок тут, звісно, багатенько понаходив. Якщо, наприклад, цю треба і внутрішню треба розтачувати, і наружну треба розтачувати. Ось є такі шайби. Хотілося б трошки, типу, щоб плотніше було. Ну,
тут і небагато, ну трохи тіліпається. Ну то, коротше, щось придумаємо. Бо й шайба треба, щоб була така не дуже здорова діаметром по наружі. Бо воно там, типу, як в паттай заходить. Так, знайшов втулку. Чітко ось. Тугенько по ній ходить. Ось теж. Так ще під з натягом. Крутиться, ну то... То нормально. Ну це вже хорошо. Бо внутрі, якби, нема чим толком розточити, а сверлом... Ти так точно не розточиш. А наружу ми на станочку проточимо. Там небагато. Так що з цим вже розібралися. Шайбу, можна сказати, теж розібралися. І ось, що я вам казав, ось шайба. А ось, бачите. Є шайба, вона діаметром все таке саме, по наружі все трошки товща. Я думаю, теж тут трохи спланіруємо. Ну, а там і люфточок був, то я думаю, там небагато і точити її треба. Так що з цим теж розібралися. Штопорне, я думаю, зараз теж щось, може, щось знайдемо. Та я думаю, щось по-любому знайдемо. Що скажете з хрестовинками, я кажу, ну, є люфточок, блін, нема як вам показати його. Ну, чувствується там небагато. Воно то, понятно, що воно ще ходило б не один год. Ну, блін, удобство там, звісно, його, щоб потім міняти. А вже поки розібрано, може його поміняти. Я не думаю, що воно там набагато так дорого стоїть. Що скажете? А ну, напишіть ваше, так сказати, мнення по поводу хрестовин. Мінять чи не мінять? Моє б, звісно, помінять би. Так, проточив я ту втулочку, бля. Думаю, піду поміряю. Туди запхав, бля, тепер не витягну, бля, вже пласкогубцями, що я тільки не робив. Шатається, бля. А витягнути не може. Зараз, і туди не заб'єш, бо... Ось тут виточка воно. Він взяв пилочку, блін, зараз буду відпилювати, бляха. Так, відпиляв, бляха. Ще трохи криво. Зараз буду вибивати. Так, все, вибив. Розсварлюємо дірочку. Раз. Хрестів немає, один, можна сказати, остався такий. І от он і туди, і сюди точу. Короче, і дірки внутрішності так точу. Ну, тим не менше, який не є, зато свій. Так. Швайбу вже теж проточив. Була вона більша діаметром. Звісно, що туди патрон не влазить, то ось на валік прихвачував. Тільки та трошки була меншим діаметром шайба. Прихвачував, зажимав станок, обтачував спочатку тут. Потім це вставляв патрон і тут вибирав. Тут вже залишилось вам трошки її шліфонуть, де сварка прихвачена була. Так, і оцю втулку, вона була товща, почав патрон зажимати, а її карьоби. Взяв кусочок вала, відрізав, так вставив, зажав і проточив. Чуть-чуть товща, чим ця. Так, втулку проточив. Блін, можна було б, звісно, трошки товщу шайбу. Бачите, такий зазорчик буде там плюс-мінус. Фу, так, тепер ще штупорна треба шукати. Бо вже скоро і пора ця йти.
Так, не знайшов я такого колечка. Ну нічого. Може десь знайдемо ще. А ні, то будемо може його поставити. Ну щось не дуже теж хочеться мені його ставити. Бо воно вже тут трохи підбите. Тут, напевно, ще одне колечко. Це те, що було, вірніше, шайба та, що була. Я її трохи тоншою зробив. Попробуємо уплотнити. Да, а який не є цей станочок, ну, теж трошки якось робить свою роботу. Ну, на ньому ще теж треба розуміти, як точити, і різці должні бути, так сказати, різні. І гострі не такі, як у мене. Так, ну все, на сьогодні все. Бо пізненько я вийшов. Ну, таке от сирувато. Та й зараз вже будемо йти поратися. А сьогодні ще в ночну з вами ще працювати. Так що таке. Так, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.